Слов'янському краєзнавчому музеї нова виставка. Перша персональна для Олени Шестопалової. На виставці роботи різні за жанром і манерою виконання, але об'єднані Слов'янськом – рідним містом для художниці. За словами Олени Шестопалової, працювати з полотном і маслом почала давно. Її роботи вже є в багатьох містах України, тому збираючи експозицію, довелося збирати їх у прихильників. Це такий мікс, це і авангард. Это и урбанистический стиль, это интерьер. Это такой микс, который сейчас, мне кажется, очень популярен и в таком направлении все рисуют. Я очень много езжу, очень много путешествую, и главная моя цель путешествия – это попасть в хороший музей. Вот я вижу, как люди меняются, как время, вот очень быстрый темп времени меняет людей, меняет искусство, меняет картины. Відсутність класичної схеми живопису і яскравість кольорів – визначальні особливості художника Олени Шестопалової. Хоча спроби навчатися були, але захоплення не стало професією через надмірний академізм навчання. Тому навчатися Олені Шестопаловій доводиться вже зараз. Учителя говорят все равно, что нужно и копии делать, что нужно и как бы академический стиль, все равно нужно через это пройти. І те, що не случилось 20 років, прохожу зараз. На відкриття виставки прийшли друзі та колеги-художниці. Звучали слова підтримки і доброзичлива критика. Свободно, спокійно виражає свої відчуття, свої чувства, свій мир. Хоча живопись, якщо дивитися з точки зору професіоналізму, трохи наївна, звісно, тому що, ну, раз нет, как она сама говорила, такого классического образования, это естественно. Но это не мешает нисколько. Это как раз-таки даже делает эту живопись более трепетной какой-то, своеобразной и индивидуальной, я бы сказал. Хорошо, она мир по-своему видит. Но тем не менее, я хочу сказать, каждой картине чувство композиции присутствует. Они по-своему грамотно сделаны, придраться не к чему. Но непосредственное видение мира у нее присутствует. Она отличается от нас, получившим это образование. Но и по-женски она передает радость мира. Она нас радует давно. Сама ж Олена Шестопалова має в планах і надалі створювати яскраві художні образи і працювати з маленькими учениками, роботи деяких з них представлені на цій виставці. Виставка Олени Шестопалової працюватиме в музеї місяць, тож встигнете зігрітися емоційними роботами цієї художниці.